Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Чи знаєте ви, за допомогою якого лайфхаку можна змусити кісточку авокадо проростати швидше? А коли саме слід пересаджувати пагін авокадо до горщика? Шукаємо відповіді на ці питання в нашому сьогоднішньому відео. Мене звуть Анжела, і я допоможу вам виростити авокадо з кісточки. В природі авокадо виростає до 20 метрів заввишки, а в домашніх умовах може дорости до 3. Росте швидко, тому майте на увазі, що незабаром кісточка перетвориться на величезну рослину, яка буде займати багато місця. Як би гарно за ним не доглядали, квітне воно в домашніх умовах вкрай рідко, а плодоносить ще рідше. Та й плоди виходять несмачні, тому в нас його вирощують як декоративну рослину. Для пророщування підходить кісточка стиглого, м'якого плоду, але не перезрілого. Робимо обережний надріз вздовж всього плоду. І потім такими рухами роз'єднуємо половинки. Тепер можна акуратно дістати кісточку. Після цього маємо її добре помити, бо якщо залишиться частки м'якоті, то кісточка загниє. Існують кілька засобів пророщування кісточки авокадо. Найпопулярніший – у воді. Підготуємо баночку або склянку, зубочистки та воду. Беремо кісточку гострим кінчиком вгору. Вставляємо зубочистки не глибоко, приблизно на 1-2 мм. Головне, щоб кісточка не падала у воду. Тепер ставимо у склянку і наливаємо води таким чином, щоб вона покривала нижню третину кісточки. І ще важливо, щоб вода не потрапляла в місця, де вставлені зубочистки. І тепер можна поставити в тепле і світле місце і чекати. Проростання зазвичай починається від 3 до 6 тижня. Спочатку в нижній частині з'являється товстий корінець, а потім верхня частина розтріскується і показується тендітний пагін. Пересаджувати до горщика рослину можна тоді, коли пагін виростає на 1,5-2 см над кісточкою. В один горщик можна садити до 4 саджанців авокадо. Тільки підберіть такі, де рослинкам не буде затісно. Цілком можливо проростити кісточку і одразу в ґрунті. Для цього нам треба горщик, ґрунт з нейтральним рівнем pH, дренаж і вода. На дно горщика насипаємо дренаж. Зверху ґрунт. Копаємо кісточку десь на третину і поливаємо водою. Якщо ви хочете, щоб кісточка авокадо проросла швидше, то можна зняти з неї повністю всю шкірку, а також трохи зачистити або зрізати дно. Зауважу, що кілька кісточок, посаджених одночасно, проростають з різною швидкістю, а також по-різному ростуть. Маємо кілька пророщених авокадо. Пророщували їх одразу в ґрунті приблизно в один і той же час, кілька місяців тому. З деяких кісточок можуть вирости одразу 2 пагони. Бачите? Отже, сьогодні ви дізналися все важливе для того, щоб виростити авокадо з кісточки. Якщо маєте такий досвід, напишіть про це в коментарі. І якщо цей коментар набере більшу кількість вподобайок, ніж інші, то ви отримаєте 250 бонусних гривень в подарунок від Агромаркета. І також ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Чекатиму наступної зустрічі. Пока-пока!